потрапив м'яч зараз в обличчя гравцю чорноморця, але це змога провести швидкісну контратаку. Саме це робить Володимир Танчик. Він зміщується справа в центр. І як добре він перевів направо, але тут не встиг. Танчик. Знаємо, як вміє він проходити справа, а тут вирішив всім, що відбувається в одеському чорноморці. І зараз який момент! Володимир Танчик ходить на правий фланг. Ще одна спроба Танчика. Швидкісний прорив і навіс, але не встигає. Захисникам помиляється тут Семотюк, перехоплення м'яча. Ой-ой-ой-ой-ой, чи буде рахунок 2-0? Поки ні, Ярошенко. Так само це намагався зробити Коваленко. Тут у нас дуже небезпечно. Ой-ой-ой-ой, удар по воротах. Чому ж по центру? І ще одна непогана атака правим флангом. Тепер тут швидкість набирає Танчик. Танчик. І два. Відкотив на Мусолітіна, а той далі на правий фланг перевів гру. Танчик. Танчик спробував прокинути вперед на Танчик партнера. Зараз Танчик атакує. Ох, зараз як хапаються за голову. Ще коли в часи, коли Кобін грав за донецький Шахтар, тому, думаю, десь знайомі вони. Ну, а зараз вони обидва тренери. Танчик з м'ячем зараз біля штрафної. Може бути небезпечно, як зараз грав, але фактично другий матч. Він дуже-дуже успішно діє на цій позиції центру. Центрбека, хоч, звичайно, говорив, що я напорний. Більш опорний півзахисник, але бачимо і ця позиція. І 4 поразки, одна нічия. Ну, здається, це 19-й матч. Ну, це за мають з іграми за другу лігу, поки що вперше перемог ще не був.